Це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 9 годину. Мене звати Ольга Сас. Два факти порушення перемир'я зафіксували на Донбасі минулої доби. На Луганщині поблизу Катеринівки окупанти стріляли з гранатомета, а на підступах до Водяного на півдні Донеччини випустили 5 черг зі стрілецької зброї. За даними звіту ОБСЄ, бойовики розміщують озброєння за межами виділених місць зберігання. Зокрема, поблизу Новоселівки помітили 7 танків і 3 реактивні системи залпового вогню «Град». А поблизу Покрови зафіксовано 3 самохідних гаубиці «Гвоздика», 10 танків і 3 гаубиці «Жаба». Обмін полоненими, режим тиші та місцеві вибори на Донбасі – такі питання обговорили на черговому засіданні тристоронньої контактної групи. Перемовини тривали майже 7 годин в онлайн-режимі. Українська сторона вкотре наголосила, громадяни, яких незаконно утримують на окупованих територіях, мають бути негайно звільнені, без жодних політичних умов. Утім, це питання, як і багато інших, блокує Кремль. Москва вимагає від Києва переглянути постанову Верховної Ради про місцеві вибори і хоче, аби вони відбулися в Ордло одночасно з тими, що будуть на підконтрольній території. Голова делегації Леонід Кравчук наголосив, зміни до постанови про місцеві вибори може внести лише Верховна Рада. Шахраїв, які викрадали гроші із банківських рахунків, затримала СБУ на Запоріжжі. Онлайн-лиходії цупили кошти у приватних клієнтів та фінустанов. Ошукували і зарубіжні банки, повідомили в кіберполіції. Підпільний центр працював у Мелітополі, в ньому шахраювали 54 так званих оператори. Чорний щомісячний прибуток складав майже 3 мільйони гривень. Під час спецоперації вилучили 124 одиниці комп'ютерної техніки та 60 тисяч готівки. На Дніпропетровщині триває фінальний етап всеукраїнських змагань зенітних розрахунків військових частин Нацгвардії. На полігон до військового містечка Черкаське з'їхалися учасники 6 міст. Змагаються за звання найкращого в стрільбі, швидкості та витривалості. На військовому полігоні вишикувані в ряд зенітні комплекси. Військові мають на швидкість приготувати зброю до бою, перезарядити її та виконати команду «Відбій». Першими виступають нацгвардійці з Вінниці. Кажуть, до змагання готувалися цілий рік. 30 секунд, 40, буває по-різному. Як воно зараз піде, все буде нормально. Наступними свій хист демонструють військові з Ірпеня, що на Київщині, де ще затрималися під час виконання команди «Відбій». Доки одні виконують нормативи, інші вчаться на помилках колег. Ми підготовили свою установку для того, щоб менше було викручувати нам донкрати. Тобто скоротили час виконання норматива, так як от сусідні ЗУшки, вони розложили її і все. Вони не крутили донкрати. Команда з Харкова – трикратні переможці у всеукраїнських змаганнях серед зенітників. Непогані результати показали на заряджанні набійної стрічки. Після вправності зі зброєю нацгвардійці демонструють пильність. На відстані 10 метрів мають лише за 5 секунд розпізнати ворожий літак. Су-27. Позаду учасників змагань два випробування. Утім, військові визнають, попереду найтяжче – спортивний біатлон. Норматив номер один – це виконання команди «Відбій» і зачеплення зенітної установки до автомобілю. Потім ми виконуємо вправу АК-1, спортивна вправа, стрільба по грудним фігурі. Солдати мають якнайшвидше перенести до автівки зенітний комплекс і 8 ящиків з набоями. Кожен понад 30 кілограмів завважки. І це лише пів естафети. Без перепочинку нацгвардійці щосили поспішають на стрільби. 19 плюс 8, 27, 30. 60 мінус 60 секунд. Время. 4,53. Судді кажуть, говорити про фаворитів чи переможців ще зарано. Показові змагання попереду. Головний етап – це етап проведення бойових стрільб. Тут ми будемо рахувати, які цілі будуть поражатися, як вони. Будемо рахувати кожен постріл, кожну, так сказати, відмітку в мішені. За це будуть нараховуватися бали. Свою влучність зенітники демонструватимуть уже сьогодні. Яка команда стане найкращою, поки що залишається інтригою. Анастасія Старовойт, Олена Мандалюк, Іван Біленко. Новини телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. 3584 випадки інфікувань коронавірусом зафіксували минулої доби в Україні. Оперативні дані наводить РНБО. За інформацією відомства, 60 людей померло від ускладнень недуги, натомість майже 1600 одужали.
Найбільше інфікувань на Харківщині, там 483 випадки. Далі йдуть Тернопільщина та Київ. Найменший добовий приріст на Кіровоградщині. На Миколаївщині освітяни просять у міськради понад 20 мільйонів гривень на протиепідемічні заходи. Під час навчального року запаси суттєво вичерпуються, тож учителі бояться, що засобів захисту не вистачить. Докладніше розповість Марина Михайловська. Дітки підходять, нажимають. Ручки хорошенечко обрабатують. Це звичайна миколаївська школа. 70 працівників та понад 700 дітей тут щотижня використовують майже 4 літри антисептика. Активно використовують і паперові рушники, і рідке мило. Наявних на сьогодні запасів вистачить до листопада, прогнозує керівництво закладу. Якщо забруднилися ручки після уроку якогось, вони теж мають піти помити ручки з милом. А коли ми після перерви заходимо до класу, то ми користуємося антисептиками. Одноразова маска наразі обов'язковий атрибут для освітянина. За заявленими нормами по 15 штук на тиждень на кожного співробітника. А в масштабах всього Миколаєва це 150 дошкільних та навчальних закладів, сотні тисяч масок. Масками ми пользуємося постоянно, а от нам зараз потребуються щитки. Якщо ми перейдемо в оранжеву зону, у кожного працівника должен бути щиток. Потреб, пов'язаних з епідемією коронавірусу, в освітян виявилося чимало. Держпродспоживслужба постійно перевіряє на дотримання усіх вимог, зокрема встановлення диспансерів, електросушарок, бойлерів, а в деяких закладах ще й доведеться провести додаткові сантехнічні роботи. Багато шкіл, ми загруженість дітей велика, і ми з розрахунку кількістю умивальників, яка повинна бути дітям, щоб вони без черг помили руки. В школах такі проекти ще з радянських часів. Цих умивальників недостатньо. Для роботи миколаївських шкіл в умовах коронавірусу вже витратили більш як 4 мільйони гривень. Приміром, аби перед початком навчального року закупити дезінфікуючі засоби, використали і кошти, зекономлені на харчуванні під час карантину. Управлінням освіти зроблено були підрахунки, що нам необхідно відповідно до постанови придбати для закладів загальної середньої освіти. Таким чином у нас з'явилася потреба до кінця цього бюджетного року 2020-го, потреба в 21 мільйоні. Первинних запасів мало б вистачити до грудня, але деяким школам вже доводиться суттєво економити. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини, телеканал «Інтер Миколаїв». Туристичне Закарпаття потопає у смітті. Нині мотлох буквально скрізь. В річках, лісах, на подвір'ях. Мар'яна Мартин продовжить. Міжгірщина – туристичний район Закарпаття з особливим колоритом. Тут гори, ріки. А ще сміття. Село Мережор – присілок туристичної Колочави. Туристи часто зупиняються тут, щоб помилуватися краєвидами. Поміж лісистими горами тече Говірка, Теребля та її русло – повністю засмічене. У нас, коли вода велика йде, туди все це тут спрятано, тут мало каміння, і то все розпирає на каміння. Ну, то правда, що не приємно, то запах не приємний. Мусорні баки були. Тобто людина би кожного не поставила, вже не ввела в ту ріку, а ввела б в мусорний тот ящик. Пластикові пляшки, пакети, посуд, черевики, чого тут тільки не знайдеш. На берегах цілі острови сміття. Люди кажуть, тут роками не вивозять відходи. Сільський голова Колочава розповідає, колись тут централізовано вивозили сміття. Нині щомісяця організовують толоку, щоб прибирати непотріб. Тяжко з кимось домовитись щодо сміттєзвалищ, котрі будуть вивозити. Я мав розмову з Міжгір'ям. Вони кажуть, ми не можемо від вас брати. Ми говорили з Виноградовим навіть, вони теж переповнені. Будемо закупляти мобільну сортувальну станцію, шукаємо інвесторів. Схожа ситуація і в інших селах Міжгірщини. Купи сміття і в лісі, при дорозі, на Синевірському перевалі. Земля під ялицями просто вкрита сміттям. А ці кадри з камер спостереження у центрі Міжгір'я. Попри те, що в селищі є сміттєзвалище, встановлені контейнери, працює комунальне підприємство, люди не укладають договори на вивезення непотребу. У нас з фінансуванням проблема, у нас ніхто не хоче повірити на те, що полігон теж треба обслуговувати, і на той дуже великий кошт. У нас навіть там, де їздять по наряду і забираємо, стараємося забирати вчасно, і там будуть заповнені всі річки сміттям. Єдине сміттєзвалище на Міжгірщині майже переповнене. Місця для нового полігону в гірських районах знайти вкрай важко. Чиновники переконані, питання побутового сміття
можна вирішити, тільки збудувавши переробний завод. Існує навіть його проект, а поки шукають кошти інвесторів та місце, на полігон побутових відходів перетворюються річки. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Ураган Салі вирує на південно-східному узбережжі США. У штатах Флорида та Алабама внаслідок злив та сильного вітру підтоплені оселі місцевих жителів. Рівень води сягнув позначки в 1,5 метра. Понад 500 тисяч будинків та підприємств залишилися без електроенергії. Шторм повалив дерева та порвав лінії електропередач. Влада думає про евакуацію населення. Горить найбільше болото світу. Понад 12 тисяч пожеж вирують у бразильському Пантаналі. Про жертв наразі не повідомляють. Врятувати вдалося 2 жінок і 7 дітей у цьому районі, коли їхній будинок охопило полум'я. Стихія загрожує заповіднику із найбільшою у світі популяцією ягуарів. На болоті загалом мешкає понад 1000 видів хребетних тварин. Частина з них на межі зникнення. Поблизу Трускавця на Львівщині вчені натрапили на поселення, якому понад 7 тисяч років. Науковці певні, там жили перші землероби, бо на місці відкопали зернотерки, кам'яні заготовки ножів та фрагменти керамічних горщиків. Втім, проводити розкопки унікальної історичної західки археологи не можуть, чому з'ясовувала Христина Гашенко. Зернотерки, кам'яне тесло, заготовки ножів та фрагменти горщиків – ці стародавні артефакти археологи відкопали на глибині майже 0,5 метра. Ми знайшли колекцію крем'яних виробів, серед яких є досить характерні речі. Це, зокрема, так звані нуклеуси, тобто ядрища, з яких сколювали пластини. На таких пластинках виготовляли різноманітні знаряддя. Там, зокрема, є скрипки, скобелі, вкладення серпів, ножі. Усі знайдені речі належали землеробам, які жили невеликою родиною, припускають археологи. На місці поселення науковці виявили і кілька споруд. У мене за спиною і у вас за спиною два паралельних ровики, тобто вони оконтурюють стіни. Це фактично така каркасна конструкція, стовпи, які вкопувалися в землю, а потім між ними оплітались хмизом і вже обмазувались там розчином глини. До того ж, археологи знайшли відщепку обсидіану. Його поклади є у Словаччині та Угорщині, тому науковці припускають, поселення могло мігрувати звідти. Знахідкою цікавляться вчителі історії із сусіднього села Модричі і вже планують внести певні зміни до програми з географії та історії для старшокласників. Щоб діти знали, що в свій час тут була стоянка, так зробив, що це стоянка неоліту, близько більше 7 тисяч років є. Дітей сюди проведемо, щоб діти поцікавилися, що це їхня історія. Давнє поселення вдалося знайти лише тому, що тут прокладають об'їзний шлях до Трускавця. На думку археологів, давнє поселення могло розміщуватись далі за межами дорожнього полотна. Втім, досліджувати його не зможуть. Через банальну причину – гроші на це не передбачено. Усі кошти на розкопки з проєкту будівництва об'їзної дороги, а от копати за її межами археологи не можуть. На жаль, культура ліністочкової кераміки досліджували небагато дослідників до цього моменту. Розкопки в Котованому, наприклад, проводив Ярослав Пастернак ще в 1942 році. Біля Трускавця археологи працюватимуть до кінця тижня, а після цього, сподіваються, проводитимуть розкопки на ділянці, де будуватимуть північну об'їзну Львова. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер», Львівська область. А на аукціоні в Нью-Йорку продадуть скелет тиранозавра. Вік решток 67 мільйонів років. Цю викупну істоту нарекли Стеном на честь палеонтолога, який знайшов його 1987 року. Скелет вважають одним із найповніших у світі. Заввишки каркас 4 метри, завдовжки 12. Збереглися майже 200 кісток і череп із зубами. Стартова ціна лота – 6 мільйонів доларів. Торги відбудуться 6 жовтня. Уперше від початку карантину Національна опера України відчинить двері для глядачів. Артисти готуються вийти на сцену після понад піврічної перерви. Адміністрація облаштовує приміщення для нових карантинних стандартів. Останні приготування до нового сезону бачила Ольга Клюєва. Мистецтво повертається на головну оперну сцену країни. Після тривалої перерви поновлення репетицій для артистів – ніби ковток свіжого повітря. Таке відчуття, знаєте, як друге народження.
тобто повернення до рідного дому, до нашого театру. Досвідчені зірки визнають, хвилюються, наче вперше, і водночас відчувають неймовірне піднесення та натхнення перед майбутньою зустрічю з глядачем. Душа рветься до глядача. Оцей обмін емоціями нічим в світі замінити не можна. Останні перед відкриттям сезону репетиції надзвичайно інтенсивні. Повертатися у форму артистам балету нелегко. За час карантину можливостей для повноцінних тренувань просто не було. Ми дуже скучили за виставами, дуже скучили за репетиціями, за рухом, бо в чотирьох стінах дуже важко. Нарешті ми вийдемо на сцену, нарешті нас побачить глядач. От, і ми будемо дарувати свій талант глядачеві. Адміністрація опери вчиться жити в новому карантинному вимірі. Глядачів треба розсадити так, щоб зберігалася санітарна дистанція. В умовах старовинного приміщення та антикварних стільців зробити це надзвичайно складно. Глядацька зала в національній опері може бути заповнена лише на чверть. Всі ряди поділені на місця попарні, так як зазвичай люди ходять у театр удвох. Але якщо, ну, робимо виняток, якщо іде сім'я, наприклад, там три особи, то, в принципі, вони можуть сісти поряд. Вистави показуватимуть без антракту, буфети не працюватимуть. Через особливі умови, які диктує пандемія, довелося радикально змінювати репертуар. Найближчі місяці оркестр під час вистав гратиме за мінімальної кількості інструментів, а хори кардебалет взагалі не з'являтимуться на сцені. У нас будуть оперні концерти під рояль, балетні концерти йтимуть під фонограму. Попри всі складнощі, свій 153-й театральний сезон Національна опера розпочне великим гала-концертом уже завтра. Ольга Клюєва, Василь Міновщиков, новини, телеканал Інтер. Диригент оркестру з Будапешта пропонує відвідувачам своїх концертів вдосконалені захисні пов'язки для меломанів. До класичних масок він прикріпив пластикові долоньки по одній біля кожного вуха. Каже, так можна досягнути ідеальної акустики. Ефект такий, ніби слухаєш музику в церкві. Наш пристрій робить звук виразнішим, коли музика лунає в залі, коливання надходять до вашого вуха з усібіч, але можуть дещо згасати або погано відбуватися від стін. Пластини на масці – це наче ще одна умовна задня стіна біля кожного вуха. Це забезпечує кращу акустику. На цьому у мене все. Наступний випуск новин чекайте о 12:00. Я вам дякую за цей ранок, бажаю легкого дня і побачимося завтра.